Договір про співпрацю 28 січня підписали керівники Запорізького військового госпіталю та Запорізького державного медичного університету. В рамках цієї співпраці планується залучити професорів і викладачів університету до підвищення кваліфікації лікарів шпиталю. Далі продовжить Герман Дубінін. Старший лейтенант Едгар Асіама тимчасово виконує обов'язки начальника відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії. Показує відділення, де знаходяться два ліжка післяопераційної наглядової палати і три реанімаційної зали. Наголошує, обладнання враховує особливості періоду пандемії. Нещодавно отримали два концентратори. Це концентратор біомет на три компресора. Маємо центральне постачання кисню у нас тут дві точки, і там кожне ліжко після операційної палати має кисневу точку. По лікарському складу ми забезпечені на 100%. Це у нас начальник відділення військового посада, я старший ординатор військового посада і цивільна посада працівник у нас ординатор. Медсестри 100% військовий персонал. А медсестри які військові звання? Дві сестри молодші і сержанти, дві сержанти і старший солдат. Луганчанин Даніїл Перцев вже четвертий рік служить в 36-й бригаді морської піхоти. 25 січня був контужений в зоні проведення операції об'єднаних сил. Знаходився на бойовому дежурстві, попав під обстріл. Знаходився на бойовому чергуванні. Потрапив під обстріл безпілотного дрона, оснащеного системою скидання вибухівки. Я не встиг сховатися. Дрон спрацював на тепло, тобто був обладнаний тепловізором. Чесно кажучи, це дуже гарний госпіталь. Хочу подякувати персоналу. Є у шпиталі пацієнти, які не лікуються, а проходять військово-лікарську комісію. Як, наприклад, в арті старший сержант Ігор Торопов. Все нормально. Все нормально, медикаменти видають, крапельниці, все робиться, харчування добре, персонал прекрасний, побільше б нам таких лікарів. На продовження проходжу комісію, контракт закінчується, заново треба проходити. Командир Запорізького військового госпіталю Віктор Писанко зазначає, досвід професорів та викладачів Запорізького державного медичного університету знадобиться для діагностики пацієнтів. Одна із рубрик, яку ми плануємо вести на нашому сайті, це буде телемедицина. Тобто, чому сьогодні був ректор, чому там є сильний професорсько-викладацький склад, ми будемо їх використовувати для діагностичної допомоги нашим військовослужбовцям. Починаючи з 2014 року, тут працювали і наші студенти в якості медичних сестер, і наші лікарі-інтерни, бо потрібно було допомагати лікарям. Консультували і консультують наші хірурги-терапевти. І наше співробітництво зараз продовжується. Наразі в Запорізькому військовому госпіталі лікується 67 військовослужбовців. Близько 60 з них – це безпосередньо учасники АТО ООС, зазначив Віктор Писанко. За його словами, двоє з них зараз лікуються у хірургічному відділенні. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.